Христос воскрес! Христос воскрес! Indeed, Christ is risen. Христос насправді воскрес. As the years go by, Easter is becoming more and more secular and liberal. Час проходить і Пасха чи Воскресіння стає більше і більше по-світськи орієнтовано. Parents are teaching their kids that Easter is about the Easter bunny and eggs. Батьки кажуть дітям, що все, в чому Пасха полягає, це оці зайці і оті яйці. As if a bunny hops around and gives little kids presents for being good. Так ніби те, що той зайчик прийде і допоможе бути добрим. That lie is even worse than Santa Claus. І така неправда ще гірша, чим те неправда, що ми чуємо про Діда Мороза. But Resurrection Day, as I like to call it, Але я хотів би називати цей день День Воскресіння. it's all about love. І він полягає в любові. Jesus' love, that is. І це любові Ісуса. You know, Jesus' love is like the wind. Ви знаєте, що любов Ісуса так як крила. And we're the windmill. І як лопасті того вітряка. The wind is steady, constant, and powerful. І той вітер постійний і сильний. The windmill was made for the wind. І тому ті вітряки зроблені спеціально для того, щоб сприймати вітер. The windmill is useless without the wind. І він якраз для того і вживається, щоб ловити вітер. Together, the windmill and the wind go good together. І разом вітряки і вітер працюють добре, злагоджено. When the wind pushes the windmill can fulfill its purpose. І коли вітер рухає лопастями, то це в свою чергу робить те, для чого воно предназначено. That's the exact same way with Jesus' love in us. І так само ми можемо порівняти, що любов Ісуса працює в нас. Jesus depicted his love for us on the cross. Ісус виявив свою любов до нас на хресті. Like it says on the song, he took our shame upon that cross. Як говориться в псалмі, що Він взяв наш позор на хресті. A quote someone said put it nicely. І одна із цитат говорить це так. Goes like this. A man who was completely innocent offered himself as a sacrifice. Людина, котра була повністю невинна, запропонувала себе як жертву. For the good of others. Для того, щоб від цього пожали добро інші. Including his enemies. Включаючи ворогів. And became the ransom of the world. І він став викупом за світ. It was a perfect act. І це була звершена дія. I don't know if this is true, but apparently it says that Gandhi said that. Я не знаю, чи правда це. Gandhi. Я думаю, що я чув, що це Ганді сказала це. But like it says in the second part of 1 Corinthians, Але як сказано в другій частині 1 Коринтян, chapter 5 and verse 7, 5 розділу, 7 віршу, it says this, For indeed Christ, our Passover, was sacrificed for us. Отож, розчисти стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас в жертву принесений. And Jesus also wants us to display our love for Him. І Ісус, He wants us to display our love for Him Господь бажає, щоб ми проявляли Його любов до Нього, by loving others. люблячи інших. Like it says in John Як chapter 13, сказано в Йоанна 13 розділі, in verse 34. 34 вірші. A new commandment I give to you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного, як і я вас полюбив. And Jesus says what the greatest form of love is. І Ісус сказав, що є найбільша любов. In John chapter 15 verse 13. В 15 розділі 13 віршом Євангелія Йоанна. Greater love has no one than this. Ніхто не має більше любові, чим ця. To lay down one's life for his friends. Хто би свою душу поклав за друзів своїх. Indeed, Christ has laid his life down for us.
Поістині Господь віддав свою душу за нас. but not just for his friends, Але не тільки за нас, друзі, for his enemies as well. також і за своїх ворогів. Recently, a 23-year-old organ donor, Недавно 20-річний 23-year-old organ donor died. 23-річний людина, котра запропонувала свої органи донейшн для когось іншого, помер він. And she donated a bunch of her organs to people in need. Вона віддала багато своїх органів для людей, котрі мали в тому потребу. She also donated her heart to someone. І також вона віддала своє серце для когось. And a 64-year-old woman received her heart. І 64-річна жінка отримала те серце. The 64-year-old woman, who was called Susan, І цю жінку звали Сюзанна, їй було 64 роки. she had heart problems that she had to take care of. Вона мала сердечну хворобу, яку треба було зняти. And she was looking for a heart donor for months. І вона на протязі місяців шукала, хто би їй віддав своє серце. She was put on a list, but she thought she would never get it. Її поставили на список, на чергу, і їй здавалося, що вона ніколи його не отримає. But because of Christina, the 23-year-old, Але через те, що була Кристина, котрій було 23 роки, she was able to live. вона залишилася жити. After she got the heart, Susan met Christina's parents, Після того, коли її пересадили серце, Сюзанна зустрілася з помершої батьками. and talked with them, І вона говорила з ними. and decided to do one thing for Christina. І And вона вирішила зробити щось для Христини, for saving her life. щоб спасти життя її. Christina had a bucket list. Христина мала It's a list of things she wanted to do before she died. Вона мала список речей, котрі хотіла вона зробити перш ніж вона помре. It included things like learning to fly, І включаючи було в тому списку навчитися літати, and to travel around the world, подорожувати навкруги світу, among other things. поміж іншими перечисленими речами. Susan vowed to finish her bucket list for her. І Сюзанна захотіла закінчити, виконати той список, що вона написала. Because she gave her heart to Susan, Через те, що та в свою чергу віддала серце для Сюзанни, she could live. вона могла жити. In the same way Jesus sacrificed his heart, Подібно до того Ісус віддав своє життя, пожертвував своє серце, життя, so that we could live. щоб ми були живими. But he also died for those that hated him and resented him. Але Він також помер за тих, хто противиться Йому і ненавидять Його. Who dies for their enemies? Хто забажає померти за ворогів? No one ever does that. Ніхто цього не робить. Therefore, I thank Jesus because he died for us. Тому я дякую Ісусу, що Він помер за нас. Just remember that Jesus is like the ground. Тільки пам'ятайте, Ісус знаходився в землі. He's like the ground. Що Ісус так, як земля. When we fall, he's always there for us. І коли ми падаємо, Він завжди є, щоб підхопити для нас. And when we fall, it may hurt. І коли ми падаємо, то у нас може боліти. But the ground is rigid. Але опора або земля, вона є твердою. Just like Jesus' love. Так само, як і любов Ісуса. It's there for everyone, І вона доступна для кожного. no matter who, Незалежно від того, хто ви є. all the time. Кожного разу, весь час. We have to love one another. Нам потрібно любити один одного. We can't hate each other. Не можемо допустити ненависть один до одного. Another good quote that Gandhi said, І ще одна цитата, що Ганді предположительно сказала. it goes like this. Ось в чому. An eye for an eye Око за око only makes the whole world blind. тільки приведе до того, що весь світ буде сліпим. We have to try to be like Jesus.
Нам треба бути подібним до Ісуса. Remember that He died for us on that cross, Пам'ятати, що Він помер за нас на хресті, so we can be like Him. щоб ми могли бути подібним до Нього. Amen. Амінь. Let's pray. Будемо молитись.